Привіт, Андрій Бочик, спеціально для Мігрант Парада. Вчора приїхали вечором, він не міг записати відео, так як лягли спати. З Лос-Анджелеса до Гавай долетіли дуже гарно. Анджелінка зовсім не плакала. Нам дали знову 3 місяці. До речі, секрет для тих, хто ще ні разу не подорожував, перед тим, як сідати на літак, підійдіть до людини, яка стоїть при вході, спитайтеся, чи можуть вам дати якісь спеціальні місця. Вони завжди люблять допомагати тим, в кого є діти. І нам дали останні місця, там, де було 3 свобідних місця, так що ми могли собі двоє свобідно сісти і Анжелінку поставити між нами. Також подушка, я виставлю фотографію, нас спасла нереально. Це подушка, яку матері використовують для того, щоб годувати дітей. В літаку нам, я не можу передати словами, як вона нам допомогла. Якщо б не вона, ми не знаю, чи б змогли провести такий довгий шлях, 12 годин в літаку. А зранку, поки що всі сплять, ми з Анжелінкою вирішили пробігтися чуть-чуть. Анжелінка, правда, спить, а я вже проснулася. Гаваї, місто, я ще розкажу в деталях, але дуже гарно, по дорозі дуже багато людей посміхаються, кажуть привіт. Чесно, за 10 років життя в Америці я настільки не отримав стільки посмішок і доброго ранку, як сьогодні зранку за один лише день. Враження дуже позитивні, і я далі розкажу вам, як все решта пройшло.